Жужику, будеш горіха? Будеш горішок? Давай я тобі дам горіху. Диви, тримай. Це Жужик, новий мешканець домівки врятованих тварин. Зелену мавпочку, яка тут єдина, викупили із контактного зоопарку, що закривається. Рятівник 25 тисяч гривень збирати допомагали усі, кого схвилювала доля тваринки. Жужик вже відбув карантин, його оглянув лікар, тож тепер він має власні просторі апартаменти. Жужик за ніч собі обмацяв весь вольєр і вибрав саме розумне місце під теплою лампою. Він повністю фізично здоровий, ну те, що в нього стрес трохи, він приїхав з постійного місця свого проживання. Їсть він все, починаючи від дитячих пюрешок, закінчуючи горіхами, дуже любить гарбузи, що це диво для нас. Він такий чистий українець, любить гарбузи, а не банан. Загалом у домівці зараз проживає близько 250 тваринок. Прихисток тут надають усім скривдженим, здебільшого людьми, звіряткам. Це і вовки, лисиці, дикобрази, чорнобурки, козулі та птахи. Домівка вже перейшла на зимовий режим роботи. Деяких тварин, зокрема єнотів, полускунів та носух, перевели у теплі вольєри. Ми їх утеплюємо. Утеплюємо їхні кліточки, звичайно, зробимо їм сухі підстилочки, соломи побільше, постійно, щоб було сухо, щоб вони не мерзли. Раціон їхній, як кажуть, збільшується. Вони їдять більше м'яска, щоб набиратися, як то кажуть, на зиму жирка, щоб їм не було холодно. Ну і смаколики такі, ми даємо їм вітамінчики на зиму, щоб також не було недостатку в цьому. Пані Люба – одна із працівниць домівки врятованих тварин. Про таке місце дізналася випадково. Спершу жінка просто волонтерила, та тепер без цих хвостатих свого життя не уявляє. Ну що, вже чекаєте мене? Мої золоті, сонечка. Прошу. О, бігом. Їстеньки. До усіх тваринок у пані Люби особлива любов. Ай, смачно. Ой, смачне яке. Хороший. Красень наш. Та аби всі тваринки були щасливі, їх потрібно вчасно годувати. Та у домівки час від часу бракує грошей на їжу. Зокрема, зараз збирають кошти на корм для хижих птахів. Птахів багато, тобто там вони з'їдають близько 20 кілограм у день. Кілограм коштує 30 гривень, тобто ми розуміємо, що це трошки важко. Завжди потрібне м'ясо, риба для лелек, тобто завжди потрібні овочі, фрукти, зерно, тобто все, що завжди ми використовуємо, ми завжди маємо потреби. Багато корму не буває. Чотирилапі мешканці будуть щиро вдячні за будь-яку допомогу. Дізнатися, як зробити добру справу, можна на фейсбук-сторінці притулку або ж завітавши в гості. Зоряна Казмірук, Володимир Квятковський, 24 канал.